Гаряча пора для квартирних злодіїв. Міліції б'ють на сполох. Від початку року в області зафіксовано 82 крадіжки. А віднедавна спроби обчистити помешкання почастішали. Чотирьох злочинців затримали буквально за кілька хвилин. В квартирах спрацювала сигналізація Державної служби охорони. Сьогодні в місті Івано-Франківську ми працюємо чотирма нарядами груп затримання міліції, які розташовані в так званих центрах зон, на які поділені місто Івано-Франківськ, і які повинні в стислий термін від 3 до 5 хвилин прибути за сигналом тривога з квартири або з об'єкту, з якого поступила сигнал тривога на пульт. Аби потрапити в помешкання, квартирникам ключів не треба, кажуть правоохоронці. Здебільшого обкрадають тих, хто мешкає на першому поверсі. До житла потрапляють через вікно або просто ламають замки. Щоб вберегти матеріальні цінності, в Україні стартувала соціальна акція «Квартира під охорону». При підключенні квартири до охорони, до пульту централізованої охорони використовується різні канали зв'язку. В когось є телефон вдома, в когось телефону немає. Хтось хоче мати телефон, хтось не хоче. На сьогоднішній день ми можемо підключати сигналізацію об'єктову чотирма основними каналами. Це телефонний зв'язок, звичайно, це Укртелеком, ну і інші компанії телефонів. Це може бути GPS-зв'язок, це може бути CSD-зв'язок і це може бути радіозв'язок. Втім, така послуга, хоч і соціальна, та все ж не безкоштовна. Бажаючим доведеться оплатити половину вартості монтажних робіт. Акт вандалізму чи відчайдушний крик душі? На Городанківщині десятикласник пошкодив 28 могил. Було затримано неповнолітнього 16-річного учня одного з шкіл району, який підозрюється і вже встановлено, в принципі, про те, що він чинив наруги над могилами. Група, яка прибула на виклик сільського голови, зафіксувала 28 пошкоджених надгробків. Відтак винуватця розшукували кінологи із застосуванням службових собак. Приїхали на цвинтар. Там були поломлені, потрощені надгробні пам'ятники. Собака взяла слід, довела по селі до громадянина. 16-річний хлопець, що проживає в помешканні, до якого привели собаки, зізнався в тому, що це він розбив пам'ятники. Виявилось, юнак накоїв лиха, переживаючи власну трагедію. Дитина перебувала на кладовищі, на могилі свого брата, який загинув 8 місяців тому в дорожньо-транспортній пригоді. Він надзвичайно близький був, ну, як брат, як друг, близькі з цим братом були, і він страшенно переживає на протязі цих 8 місяців, страшенно переживає трагічну загибель свого брата, і, в принципі, більшу частину, всі там святкові дні, якщо він має можливість, він знаходиться на кладовищі брата. Цього разу, просидівши на кладовищі до глибокої ночі, юнак в пориві емоцій почав громити надгробки. Батьки школяра цей жахливий вчинок не виправдовують. Більше того, його батько, який займається виготовленням надгробків, пообіцяв відновити пошкоджені пам'ятники. Тебе розумієш, тобі прекро тяжко. Тебе було серце, душі розколюється. Але ти його не піднімеш. Ні я, ніхто не підніме. Не ми перші, не ми останні. Що ви не той пацан Женя? Що його там в Сибіру теж привезли з Росії? Що він винен? Що ти ту лавку нещо? Що він винен? Тобі він такий самий бідолаха, як цей Миросик наш. Сам же підліток пояснити свій вчинок не може та просить вибачення у односельчан. Я хочу попросити пробачення всіх цих людей за те, що я не робив їм шкоди. Щоразу пробачте, я не хотів того. Просто згорі. Правоохоронці направили інформацію в школу, щоб з учнем попрацювали психологи. Яка кримінальна відповідальність чекає на юнака, вирішить суд. Богородчанський райвідділ міліції з'ясовує місцезнаходження безвісти зниклого громадянина Федорака Андрія Юрійовича. Мешканець села Старуня Богородчанського району, 18-річний Андрій Федорак, не повернувся додому після відвідування сільського клубу. Юнак пропав у ніч на 6 травня. Мати заявила про його зникнення в міліцію. Правоохоронці здійснюють розшукові заходи і звертаються за допомогою до громадян. З проханням, якщо хтось володіє інформацією щодо можливого місцезнаходження хлопця, повідомити про це. Прикмети зниклого. Ріст 170-175 см, худорлявої тілобудови, обличчя овальне, чорне короткострижене волосся, очі карі. Юнак був одягнений у куртку чорного кольору, білу кофту, штани сіро-коричневого кольору та чорні кросівки з білою підошвою. Кому що-небудь відомо про місце перебування Андрія Федорака, прохання повідомити в будь-який відділ міліції за телефоном 102.
Небезпечна робота. Перевірка газових лічильників для 37-річної Світлани завершилася струсом мозку. На контролера напав господар будинку, в якому під час перевірки жінка виявила зірвану пломбу. Лупив прямо лице. Він зразу лупив мені ніс і почала тікти кров. Я як по інерції зразу схопилась за голову, щоб кров той. І він мене почав бити по голові. Я навіть тому, що знати не почала вже тоді, коли я вже отримала другий раз, коли по голові, другий, так прямо по голові, бо я з голови зігнула, я вже почала кричати і хотіла вже вирватися на двір. Все це відбувалося на очах двох дітей та пенсіонера, розповідає Світлана. Поки неповнолітні намагалися вгомонити батька, постраждалі вдалося втекти. Її госпіталізували до районної лікарні. Попередній діагноз – забій м'яких тканин обличчя, перелом спинки носа, струс головного мозку. Стан відповідає захворюванню. Самопочуття вона відмічає, покраще самопочуття вона не відмічає, а загальний стан є задовільний. Чоловіка, який побив Світлану, поки не затримали, нині він теж не вдома, проти нього розпочато кримінальне провадження. Правоохоронці кажуть, нападник хоч і кається в тому, що підняв руку на жінку контролера, та винним себе не визнає. Побиття він визнає, що він вдарив її, але пояснюється тим, що вона зірвала пломбу. В даній ситуації він не визнає себе винним. Скільки загрожує нападнику, поки невідомо. Все залежатиме від судмедекспертизи, яку має пройти потерпіла після лікування. А воно триватиме ще щонайменше тиждень. Липень 2002 року. У Рівному до одного з приватних помешкань увірвався грабіжник. Злочинець жорстоко побив господарів, пограбував їх, після чого безслідно зник. За скоєння розбійного нападу розшукується Василюк Юрій Володимирович. Він уже понад 10 років уникає слідства й суду, перебуває у міждержавному розшуку та й досі переховується серед нас. Василюк 1973 року народження. Він раніше судимий. Характеризується як жорстока, непередбачувана і схильна до насилля людина. А отже, допоки Юрій Василюк на волі, він становить неабияку загрозу для нас з вами. І якщо ви знаєте, де зараз Юрій Василюк, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо. Аби привернути увагу суспільства до безпеки пішоходів та їх дисциплінованої поведінки на дорогах, з 6 по 12 травня за рішенням ООН у всьому світі пройшов другий глобальний тиждень безпеки. З цієї нагоди на Прикарпатті правоохоронці провели профілактичні заходи під умовною назвою «Пішохід». Інспектори ДАІ більше уваги приділяли пішоходам-правопорушникам. Адже з їх вони нерідко трапляються дорожньо-транспортні пригоди. З вини пішоходів цього року сталося вже на даний момент 9 дорожньо-транспортних пригод, з яких 4 чоловіка загинуло і 5 отримали тілесні ушкодження. Скаржаться і самі водії. Недисциплінованість та неуважність пішоходів становить небезпеку для всіх учасників дорожнього руху. Тут дуже багато нарушень є, що пішоходи переходять, де їм вигідно. Не дивиться, де ще пішоходи є перехід, щоб перейти, а пропустити машину і так далі. А переходить все і думає, а вдруг він зупини, а всяке буває. Заходи провели на вулично-дорожній мережі із інтенсивним рухом як у місті, так і по області. Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення правил дорожнього руху пішоходами передбачена відповідальність від 51 гривні до 85 або попередження. Тому ми звертаємося до громадян, які часто переходять проїзну частину дороги, бути уважним і дотримуватись мір особистої безпеки, подивитися направо, наліво, переконатися у відсутності транспортних засобів, після чого спокійно переходити проїзну частину. Вмикай увагу! Ти на дорозі!
Правоохоронці виявили та перекрили черговий наркоканал. Працівниками карного розшуку спільно з відділом боротьби із незаконним обігом наркотиків було затримано двох жителів Івано-Франківська, які збиралися збути близько 100 грамів марихуани. 27 та 28-річні франківчани обрали кримінальний шлях отримання прибутку. На власному автомобілі вони перевозили травичку з Тернополя до Івано-Франківська. Правоохоронці вилучили канабіс загальною вагою 100 грамів. За наркотичний товар зловмисники надіялися виручити близько 2 тисяч гривень. Один із чоловіків виявився уже раніше судимим за неодноразові шахрайства та крадіжки. Його арештували. Вирішується прийняття міри запобіжного заходу відносно другого городянина. Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк до 3 років. Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, 22, 55 19 09, 51 13 61.